Доброе утро! Здравствуйте! Доброго ранку, вітаємо вас! І ми вже, як ви бачите, готові для того, щоб розпочати наш ефір, який, до речі, буде дуже насиченим, цікавою, корисною інформацією. Наш – це Анна Тишкус, Олександр Пірков і вся команда Первого Ділового. І так, от наш, що ми сьогодні від себе для вас приготовили. Дивіться сьогодні у Діловому ранку. Китайський виробник електричних легковиків і комерційного транспорту може прийти на український ринок. Про це та не тільки в наших автоновинах. Майже всі ніші ресторанного бізнесу в Україні зайняті. Але це не зупиняє бажаючих відкривати все нові і нові ресторани. Які з них мають перспективу розвитку та чим саме можна привабити клієнта сьогодні? Про це ми поговоримо з експертом з ресторанного бізнесу Ольгою Насоновою. Перед бесідою з гостею дивіться рейтинг найкращих ресторанів світу. Буде цікаво! Приватбанк запускає масштабну кампанію з розширення в Україні інфраструктури безконтактних QR-платежів. Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Зіркова пара Девід і Вікторія Бекхеми виставили на благодійний аукціон речі, в яких вони були вбрані на весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Про це і не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів Ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпаль авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтесь разом із нами. Доброго ділового ранку! Аня, как всегда, мы вспоминаем какие-то события, важные дни рождения, профильные, каких-то там целых бизнес-секторов. Вот сегодня все работники фондового рынка Украины по праву могут не работать. Или, по крайней мере, быть в приподнятом праздничном настроении. Именно 12 июня эта дата появилась официально в календаре сравнительно недавно, в частности, в 2008 году. Сегодня поздравляем всех представителей крупнейших фондовых бирж и вообще тех людей, которые имеют отношение к ценным бумагам, в частности, представителей фондовой биржи ПФТС, украинской фондовой биржи, которая, кстати, надо сказать, что первой, которая начала проводить торги на рынке ценных бумаг, то есть пионеры фондового рынка Украины. Знаєш, окрім цього, сьогодні свято, так, сьогодні також відзначається 12 червня Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Свято було встановлено за рішенням Міжнародної організації праці, яка бореться з проявами експлуатації дітей на різних рівнях. Хоча, звичайно, треба відрізняти так, таку експлуатацію рабства з корисною працею, можливо, для дітей – як у якості додаткового кишенькового заробітку, тому що в дитинстві і першого трудового опиту. І першого, так, трудового стажу. Ще сьогодні ми згадуємо видатних особистостей, які народилися 12 червня. А це українська оперна співачка, педагог, професор Євгенія Мірошніченко і відомий американський банкір, фінансист, якого, до речі, ми часто згадуємо в своїх цитатах, Девід Рокфеллер-старший. Відомий Девід і активною благодійною також діяльності. Зокрема, у 2008 році він пожертвував 100 мільйонів доларів Гарвардському університету, що стало, до речі, найбільшим приватним пожертвуванням за його історію. Помер Девід у віці 101 року. Вот такие важные события, и, несомненно, есть еще и ваши. Вот с этого и стоит начинать день. Спасибо, что этим утром вы с нами. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCallNet. До вашої уваги – астрологічний прогноз для першої зодіакальної четвірки. А це Овень, Тілець, Близнюк, Рак. Овни, не слід очікувати особливих змін на діловому фронті, тому можете розслабитися і зайнятися плануванням майбутнього. Тельці, почніть нову справу, ґрунтуючись на своїх почуттях. Можливо, вас чекатиме успіх в подальшому. Близнюки, обставини можуть бути мінливі, і угода, яку ви планували укласти, здатна принести прибутки. Отже, займіться нею ретельніше. Раки, досить возитися з рутиною. Сьогодні ви можете отримати цікаві пропозиції. Зважте всі за і проти і беріться за справу.
Компанія MPM Motors випускає седан зі спортивним дизайном PS160. Завод в містечку Іль-де-Франс виробив близько 350 автомобілів, які реалізували по всьому світу. Вартість невелика. Стартує з позначки в 10 490 євро. Ух ти, Анечка, прекрасно. І ціна замечательна, європейське качество. Це ти просто розказуєш новості? Чи такий автомобіль з цією ціною вже можна дозволити собі купити в Україні? Ну, щодо ціни я не можу бути впевнена, але найцікавішим фактом є те, що кузова для PS160 випускає виробничий майданчик саме в Україні. Уяви собі. Так, це підприємство знаходиться у Львівській області у місті Рудки Самбірського району. Ось це, уявляєш, яка кооперація. Замечательно. Ну і ще, як завжди, маленька деталь, яка вас заставляє чувствувати по-настоящему себя патриотами Украины. Об этом пишет медиасфера Украины, о чем еще пишет, снимает, сообщает прямо сейчас в нашем обзоре. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Немає ніякого альтернативного законопроекту. Є законопроект про впровадження єдиного вікна. Мені шкода, Олег, що ти з трибуни так і не визнав і не сказав, що цей закон поцупив у людей, які його написали. Таким чином обурювався у Верховній Раді народний депутат Андрій Журій. Ці слова на початку квітня парламентарій адресував Олегу Хрищину, з яким разом працює в Комітеті з питань податкової та митної політики. Йшлося про прийнятий в першому читанні законопроект щодо спрощення контрольних процедур в пунктах пропуску через державний кордон та введення там єдиного вікна для бізнесменів. Крім Крищина, авторами ініціативи на сайті Верховної Ради вказані Ніна Южаніна та Тетяна Острікова. Однак за фактом документ писав Журжій. Депутат просто не встиг його першим зареєструвати. Випередили колеги, з якими працював над документом. Скопіювавши текст, ті видали його за свій. Цей законопроект розробляли близько півтора роки, зокрема з ініціативи та за активної участі представників організації Easy Business, розповідає Журжій Фокусом. Але зареєстрували його інші депутати податкового комітету із зазначенням іншого переліку авторів. У Верховній Раді процвітає крадіжка законів. Парламентарії всіх мастей без сорому приписують собі законодавчі ініціативи колег, депутатських груп та фракцій. Подробиці на сторінках журналу «Фокус». Це сталося. 7 червня Верховна Рада прийняла закон про антикорупційний суд, таким чином виконавши одну з головних вимог МВФ. За кілька днів до голосування звідусіль лунали стогони та плач. Криза, девальвація і дефолт України не за горами, якщо не прийде МВФ з його транш. Тимофій Милованов, член Ради НБУ та почесний президент Київської школи економіки, на своїй сторінці у Фейсбук домовився до прогнозів про 42 гривень за долар, якщо не буде продовження співпраці з МВФ, так як Україна не в змозі виплатити зовнішні борги без кредитної підтримки фонду. Було навіть складено відкритий лист за підписом низки відомих осіб про прийдешню кризу. Його підписантами, зокрема, стали екс-міністр фінансів Наталія Ярейсько, а також банкіри Володимир Лавренчук, Роман Шпек та інші. Але інформація про майбутній дефолт була, м'яко кажучи, перебільшена. Адже залякування дефолтом, який нібито має статися вже восени, скасовується. Парламент прийняв закон про антикорупційний суд, чого так хотів МВФ. Ризик девальвації в жовтні зберігається, але вона буде не істотною. А ось що буде далі, залежить не тільки від МВФ. Аналіз ситуації читайте на сторінках журналу «Гроші». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Как всегда, время завтрака или в любом случае, так или иначе, приятно думать о каком-нибудь блюде, которому
свойственна ваша какая-то там кулинарная школа, ваше расположение. Шарлотка. Я думаю, что многое хорошо для всех известная вещь, и многие из наших телезрителей так или иначе или ее пробовали, являются ее почитателями, или прекрасно умеют готовить сами. И при этом, Анечка, шарлотка очень популярная штука в Европе. Так, як би вона не називалася, яблуневий пиріг, або кейк, або ще як-небудь. В принципі, вона усюди схожа. Єдине, що її відрізняє, це рецептура. Рецептів просто безліч. Зазвичай шарлотку в Європі готують восени, коли сезон яблук, їх дуже багато. І це така страва, доступна абсолютно для кожної родини. Тому що яблуки дешеві фрукти, навіть взимку, навіть влітку, завжди, протягом всього року. І що... простота приготовлення. Так, і швидкість. Тому що 15 хвилин, якщо в тебе є, звичайно, там всі прилади, там духова шафа класно працює, її можна приготувати. Але мало хто знає, що шарлотку можна готувати не тільки з яблуками, ще з грушами, сливами і навіть без фруктів, просто використовуючи, наприклад, бісквіт та шоколадний або ванільний мус. Зараз тобі розповідаю, думаю, можливо, треба приготуватися. А Яночка задумався над тим, чому вона називається іменно шарлотка. І задумав, і от що я знайшов в інтернеті, що согласно одної з різної версії, що согласно одної з версій, рецепт був предложен королевою Шарлоттой, женою короля Великобританії Георга III. Ну, а вторая версія мені як-то більше імпонує, тому що вона відноситься до легенд, що був замечательний французький шеф-повар, який був влюблен безответно. Як завжди. Прекрасную Шарлотту, для которой он готовил особенный пирог, который она любила. Ну вот, мне вторая версия больше нравится, она похожа на легенду. В нас, до речі, також є власна версія цієї страви, цього пирога. І ми готові поділитися з вами нашим ексклюзивним рецептом шарлотки.
такая, знаешь, вот не, даже не велоновость, а велофакт. Около 72 миллионов велосипедистов в Германии. Представляешь, это почти ну, по одному жителю, по одному велосипеду на жителя страны. Ну, угу. Фантастическая цифра. В городах сельской местности проложены велосипедные дорожки, специальные для, для одних, для туристических маршрутов или просто добраться на велосипеде. По данным Федерального туристического объединения Германии, общая протяженность всех этих дорожек составляет 75 тысяч километров. Ти говориш, я розумію, що нам поки що залишається тільки заздрити німцям. Ну, в принципі, європейцям також, тому що за статистикою велосипед є у кожного жителя Нідерландів. Велосипедів тут в два рази більше, ніж машин. В Утрехті, четвертому за величиною місті Нідерландів, для велосипедистів і пішоходів побудовані спеціальні озеленені мости, бульвари, щоб ну, люди могли швидко, комфортно дістатися будь-якої точки, незважаючи, наприклад, автодору. Катимся дальше, Анечка. В Копенгагене велосипедная инфраструктура была заложена еще в далекие 30-е годы. То есть, так, как ты понимаешь, никто даже не думал о зеленой энергии, изобретении электромобилей. То есть, об этом ничем не думали. Это просто был стиль жизни. Но на протяжении десятилетий символом личной свободы для датчан был именно автомобиль. Угу. Наряду с тем, что велосипед был полноценным средством передвижения транспорта. Ситуация изменилась, когда столица Дании была перепроектирована под нужды велосипедистов. То есть вот эта репроектизация привела к тому, что велосипедисты стали первыми. И пешеходы, то есть им уступили в том числе, и целые районы были отданы под парки, зеленые зоны, и велосипед стал гармоничным дополнением того, что сейчас считается идеалом города будущего. Вражение, что ты розповідаєш якусь сказку. Я не знаю просто, що треба зробити нам, українцям, і як мотивувати українців, щоб вони все ж таки віддавали перевагу саме велосипеду. Хоча ні, я знаю, в першу чергу має з'явитися інфраструктура для велосипедистів, щоб були комфортні умови, щоб ці велосипеди були не дуже коштовними. На це під час. Коли це стане, несомненно, безпечним, щоб це було так, щоб це було безпечним. Але на це необхідно, звичайно, кошти, фінанси і час. Цей час ми ж не будемо ходити тільки пішки, правильно? Можна, наприклад, якщо не хочете велосипед, але хочете екологічно, так? То краще обирати, звичайно, електромобілі. Ми завжди їх пропагуємо, за рекламу нам поки що ніхто не платить гроші, але, можливо, це з'явиться. Саме зараз ви можете подивитися новини з автосвіту, можливо, саме там ви для себе оберете ваш ідеальний електромобіль. В Україні може з'явитися виробництво електромобілів BYD. Китайський виробник електричних легковиків і комерційного транспорту може прийти на український ринок в якості виробника літій-іонних батарей. В компанії зазначили, Україна має унікальний потенціал для розміщення виробничих потужностей і експорту в ЄС завдяки угоді про асоціацію України з Євросоюзом. В свою чергу міністр інфраструктури Володимир Омелян запропонував китайському автогігантові детальніше вивчити внутрішній ринок України і провести переговори з бізнес-колами для можливої подальшої співпраці. Компанія Porsche офіційно затвердила назву свого першого електрокара. Новинка під назвою Taycan буде оснащена відразу двома двигунами, які сумарно видають більше 600 кінських сил. На розгін до першої сотні буде потрібно всього 3,5 секунди. Штутгартський електрокар зможе подолати без підзарядки близько 500 кілометрів. При цьому за допомогою спеціальної 800-вольтової системи зарядки поповнити запас батареї на 80% можна буде всього за 15 хвилин. Виробництво електромобіля планують запустити у 2019 році на заводі в Цуфенхаузені. Згодом лінійка розшириться новими варіантами моделі, в розробку яких буде інвестовано близько 500 мільйонів євро. Дизельні двигуни стандарту Євро 3, 4, 5 та навіть 6 шкідливі для довкілля. Такі результати дослідження незалежної ініціативи під назвою The Real Urban Emissions випробовували 370 тисяч автомобілів у Великій Британії, Франції та інших країнах Європи. В результаті майже всі нові дизельні автомобілі, класифіковані за стандартами Євро 6, отримали такий самий рейтинг. Це означає, що вони викидають більше 180 міліграм на кілометр оксиду азоту. Проте Європейські
Європейська асоціація автовиробників у відповідь на дослідження наголосила, вже з наступного року починають діяти стандарти Євро-6D, а деякі автомобілі обладнані відповідними двигунами вже зараз, тож ситуація має змінитись на краще. Компанія Kia відкликає 507 тисяч автомобілів у зв'язку з неправністю подушок безпеки. Під цей відгук, зокрема, потрапили Forte Sedan, Forte Coupe, Optima, Optima Hybrid і Sedona 2010-2013 модельних років. Американська національна адміністрація безпеки дорожнього руху кілька місяців тому почала розслідування скарг власників цих моделей на дефект подушок безпеки. Через це 4 людини загинули, а ще 6 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. У результаті виявилося, що подушки безпеки не розкриваються через збій в електричній системі. Kia почне цю сервісну кампанію в США в липні. Якщо дефект буде виявлений, то його безкоштовно усунуть. Чи планує Kia відкликати автомобілі в інших країнах через цей дефект, поки невідомо. Переход на более новые, современные, жесткие европейские нормы по поводу выхлопа так или иначе выкидывают на обочину даже суперавтогигант. В частности, корпорация Porsche остановила продажи своих новых авто. Бензиновые двигатели обычно могут выполнять эти ограничения только в том случае, если они оснащены фильтром для твердых частиц. Porsche, очевидно, недооценивал новые нормы европейские и не провел своевременно необходимые технические изменения и не ввел эти мероприятия. И отмечается, что покупателям, желающим приобрести новые автомобили модели Cayenne или Panamera, придется ждать аж до марта 2019 года. Напомню, что остановка продаж распространяется только на Европу, при этом на другие иностранные рынки автомобили по-прежнему будут поставляться. И это значит, что уровень выхлопных газов на наших дорогах значительно выше, чем на европейских. А сколько стоит сейчас топливо и газ, в том числе на украинских АЗС, давайте посмотрим в обзоре топливного рынка. За вихідні на українських АЗС на одну копійку подешевшало дизельне пальне. Ціни на бензин та автогаз залишилися незмінними і стабільно високими. Відтак, середня ціна літру А95 склала 29 гривень 35 копійок, а літру А95 преміального – 30 гривень 53 копійки. Зекономити чи переплатити на літрі можна було до 2 гривень 20 копійок. Найдешевші цінники зафіксовані на АЗС в Дніпропетровській, Запорізькій та Чернігівській областях. Дорожче всіх за бензин платили водії Донецької та Луганської областей. Вартість літру дизельного пального за вихідні впала на одну копійку. Середня ціна солярки на мережевих АЗС склала 27 гривень 19 копійок. Найменші цінники зафіксовані на заправках у Львівській, Дніпропетровській та Харківській областях. Дорожче всіх платили за дизпаливо водії Донецької та Луганської областей. Пропан-бутан на мережевих АЗС продавали по 13 гривень 25 копійок. Дешевший автогаз пропонували водіям Житомирської, Закарпатської та Чернівецької областей. Найдорожче за нього просили на Донеччині та Луганщині. Дивіться далі у діловому ранку. Майже всі ніші ресторанного бізнесу в Україні зайняті, але це не зупиняє бажаючих відкривати все нові і нові ресторани. Які з них мають перспективу розвитку та чим саме можна привабити клієнта сьогодні? Про це ми поговоримо з експертом з ресторанного бізнесу Ольгою Насоновою. Перед бесідою з гостею дивіться рейтинг найкращих ресторанів світу. Буде цікаво! Приватбанк запускає масштабну кампанію з розширення в Україні інфраструктури безконтактних QR-платежів. Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Зіркова пара Девід і Вікторія Бекхеми виставили на благодійний аукціон речі, в яких вони були вбрані на весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Про це і не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпаль авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтесь разом із нами. Доброго ділового ранку!
Большое спасибо, что этим утром вы с нами. Желаю вам, как всегда, больших свершений и уверен, что в передаче «Деловое утро» вы найдете для себя все равно какую-то точку озарения. Вот она вас натолкнула на хорошую мысль. В частности, быть может, это будет вам полезно, в Китае норма абсолютно уже стала даже традицией, норма платежа с помощью телефона. Так называемые мобильные платежи, там уже традиция. Гораздо необычно здесь увидеть, что кто-то расплачивается наличными, как ни парадоксально. За последние 15 лет мобильные платежи в Китае сформировали 16, Анечка, только вдумайся, 16-триллионный рынок. Вот 16 триллионов долларов вращается в этом рынке, на котором доминируют крупнейшие китайские техногиганты Tencent и Alibaba. В 2017 году объем мобильных платежей в Китае составил 9 триллионов долларов. Противовес, чтобы ты увидела эту гигантскую, ну, чудовищную машину, в Соединенных Штатах, втором крупнейшем мировом рынке, лишь 112 миллиардов. Насправді, ти говориш абсолютно правду. В Китаї дійсно гаманець майже не потрібен. Готівкою майже ніхто не розраховується, тому що дуже модно і зручно користуватися всіми відомими платіжними системами через WeChat Pay і Alipay. Вони приймають усюди від модних ресторанів і дорогих дизайнерських бутиків до вуличних магазинчиків і таксі. До речі, зараз я тобі розповім ще одну дуже цікаву історію, яка покаже, що навіть люди, які не мають грошей, взагалі якихось там ресурсів фінансових, вони також користуються цією системою. Так, це інтересно. Так, наприклад, під час поїздки в місто Сіань журналіст Business Insider Харрісон Джейкобс побачив групу місцевих студентів, які зібралися пограти на гітарі на вулиці, тим самим підзаробити грошей. А як ми знаємо, як ми бачимо, як ми в Києві це бачимо, в будь-якому місці, так вони кладуть просто чехол від гітари, або якийсь там капелюх, або коробку, в яку люди кидають кишенькові гроші, дрібізок якийсь, знаєш. В цей раз нічого такого подібного не було, вони просто на картон, на картонці написали QR-код. QR-код, за яким можна одразу перерахувати гроші на електронний рахунок цієї команди студентів, тим самим допомагаючи їм. Ти знаєш, є абсолютний тренд, тому що не так давно в Сіднеї була шумна рекламна кампанія допомоги онкобольним з гігантським, огромним слайдом, банером, на якому було написано «Помочь дуже легко». І був гігантський, большой нарисований QR-код, до якому люди підходили, прикладували свою карту через PFS і делали оплату, пожертвування. І там було написано «Остановлено столько-то жертв». Класс. Прекрасно. Ну, возвращаясь к Китаю, мобильными платежами пользуются не только молодежь, но и практически все население Китая. У сервиса WeChat более 900 миллионов ежемесячных пользователей, а у его конкурента Alipay, о котором ты сказала, более 500 миллионов пользователей. Для сравнения, Apple Pay, всего лишь, например, опять же, американский рынок или по всему миру, 127 лишь миллионов пользователей. А это сервис уже, ну, ты понимаешь, сколько айфонов на планете Земля. И это реальная польза от гаджетов, ну, как мы видим, абсолютная, что на одном континенте, что на другом. А что происходит еще в мире гаджетов, что упрощает или, возможно, даже меняет наше представление о том, как мы должны бросить монетку даже тем же китайским бродячим уличным музыкантам. Давайте посмотрим в обзоре гаджетов. Розробники із Піднебесної створили окуляри доповненої реальності Ant VR Mix. Новинка не має вмонтованого позиційного трекінгу, однак це легко вирішується спеціальним модулем із камерами. USB-порти можна також під'єднати модуль для відстежування рук і навіть очей. Для окулярів доступна робота на платформі Steam VR і підтримка понад 130 ігор. Згодом їх буде більше, обіцяють розробники. Детальні характеристики моделі поки залишаються таємницею. Відомо лише, що окуляри отримують радіус огляду 96 градусів та 2 дисплей із роздільною здатністю 1200 на 1200 пікселів і частотою 90 Гц. Важитиме пристрій близько 130 грамів. 50 тисяч доларів, необхідних для запуску новинки у серійне виробництво, окуляри зібрали усього за 8 годин. Розробники із Каліфорнії створили розумний телескоп. Новинка може самостійно розшукувати об'єкти в небі. Пристрій призначений для людей, які вивчають астрономію або хочуть дізнатися більше про небесні тіла. Телескоп функціонує в автоматичному режимі за допомогою моторчиків. Для управління пристроєм знадобиться планшет. Розробники рекомендують забратися на дах будівлі або вийти в поле при користуванні гаджетом. Програма покаже місце знаходження користувача і карту неба. Для того, щоб дізнатися необхідну інформацію про зірки, потрібно натиснути на певну точку на планшеті.
пістолеті. І телескоп самостійно налаштує лінзи. Новинка не має стандартного окуляра для спостереження за космічним простором. Зображення з'явиться на екрані планшета. У спеціальному додатку є календар для визначення цікавих об'єктів в небі. Гаджет має довжину близько метра і важить 13 кілограмів. Його можна брати в подорожі. Новинка без проблем поміститься в багажнику авто. 50 тисяч доларів для запуску моделі у серійне виробництво американці зібрали за декілька днів. Якщо ви не раз замислювались про те, як прискорити роботу з фото або відео, не тягаючи з собою ноутбук, то, ймовірно, новий SSD-диск від каліфорнійських розробників вам сподобається. Gnarbox дозволяє робити резервні копії матеріалу, переглядати його та навіть редагувати просто на місці зйомки. Усередині процесор Intel Quad-Core із частотою 2,4 ГГц, 4 ГБ оперативної пам'яті і до 1 ТБ постійної. Файли можна завантажувати на пристрій двома методами – через слот для SD-карт або через один з двох роз'ємів USB Type-C. Також до пристрою вбудували змінний акумулятор, що дозволить зробити резервну копію 36 тисяч фотографій або переглянути до 10 годин відео у роздільній здатності 4K. Для запуску новинки у серійне виробництво розробники збирали 75 тисяч доларів. Акумулювати вдалося в 10-ро більше. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. Саме зараз до вашої уваги астрологічний прогноз для другої зодіакальної четвірки, а це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Леви, слід привести в порядок відкладені справи. День сприятливий для розриву невигідних контрактів. Діви, не починайте нову справу, поки не закінчили з минулими проблемами. Інакше це буде вас постійно відволікати і пригальмовувати. Терези, вам треба розібратися з поточними справами. Лише закінчивши з рутиною, беріть курс на створення нового бізнесу. Скорпіони, можливо, від вас будуть потрібні певні зусилля при веденні поточних справ. Треба діяти обдумано і швидко, намагаючись уникати старих шаблонів. У кожного жителя України є власний комп'ютер або смартфон, який просто під зав'язку забитий фільмами, музикою, електрокнигами. І абсолютно все це було здійснено безкоштовно. У сенсі, навіть без плати менше, ніж $1 за трек або через Apple Store. Вся країна вільно дивиться відомі серіали Netflix, навіть не підозрюючи, що для європейських сусідів така насолода, так би мовити, задоволення таке, коштує під 1000 євро в рік, на хвилиночку. А за кожен скачений піратський способом трек або фільм, якщо ви, звичайно, не здогадалися вчасно вимкнути VPN, німецька поліція знайде вас по IP і випише вам штраф вартістю в 600 євро. Україна – найбільша територія в Європі з вільним обміном музики, книгами, фільмами, навчаючими майстер-класами. Скільки на цьому заощаджено – гривень, доларів чи євро – просто нереально порахувати. Отже, скільки коштує на сьогоднішній день валюта, ми зможемо з вами дізнатися саме зараз. І, можливо, якщо у вас буде час, порахуйте, наскільки грошей ви вже накачали собі музику, фільмів або кіно. НБУ продовжує укріплювати позиції гривні. Понеділок національна валюта виросла на 4 копійки. На закритті міжбанківських торгів долар подешевшав на 1 копійку в покупці і на 2 копійки в продажу. Євро дорожчає проти долара, наближаючись до свого максимуму за 3 тижні, що був зафіксований на минулому тижні. Усі в очікуванні засідань ФРС і Європейського центробанку. У понеділок ціни на нафту почали тиждень зі зниження через зростання видобутку в США і прогнозів про підвищення поставок з країн ОПЕК. Ціни на золото виросли через ослаблення долара і після того, як президент США Дональд Трамп вирішив відкликати підпис під спільним комюніке саміту Великої Сімки напередодні своєї зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином. Анечка, это приятная всем картина, этот образ, к которому стремится каждый из нас в течение, наверное, всего года, когда наступает лето. Лето, пляж, солнце, прогулки, какие-то невероятно красивые парки, море,
И, конечно же, рестораны. Необычная кухня. Обязательно что-то пробовать новое. Каждый вечер. Ти знаєш, я це для мене особливий такий ритуал кожної подорожі, так, відпустки, обов'язково відвідати який-небудь там національний ресторан або місцеву кухню, щоб спробувати їх делікатеси, зрозуміти, яка технологія була приготування, спробувати те, що сезонне. Можливо, ти мені порекомендуєш який-небудь ресторан. І не тільки тобі, і нашим телезрителям. Прямо зараз я предлагаю рейтинг лучших ресторанів світу. Смотрим і, возможно, активно мечтаю. Вийшла в світ нова версія списку «La List» – класифікації світової гастрономії на майбутній 2018 рік. У рейтингу оцінюється не тільки робота кухаря, а весь заклад в цілому. Максимальна оцінка, яку може отримати ресторан – 100 балів. П'ятірка кращих – далі до вашої уваги. На п'ятій позиції – швейцарський ресторан «Володар трьох мішленівських зірок». Тут в меню переважають страви французької кухні, серед яких філе косулі, трюфелі з Провансу, імператорська осетрина. Обід на двох обійдеться в 390 швейцарських франків – приблизно 400 доларів. А вечеря від шеф-кухаря ресторану «Франко Джованні» – три страви з десертом і напоями – 850 франків – приблизно 860 доларів. Потрапити в ресторан можна лише заздалегідь, забронювавши столик і день. Шеф-кухар Ален Дюкас володіє 26 ресторанами в світі – від Токіо до Нью-Йорка. Але найзнаменитішим і одним з найдорожчих його закладів є Ален Дюкас в одноіменному паризькому готелі класу «Люкс» на авеню Монтень у Парижі. І це четверта сходинка рейтингу. Класична французька кухня, три зірки «Мішлен», строгий дрес-код, бронювання за кілька днів – все це відбувається в сумі в рахунку. Обідня меню, закуска, гарячий десерт і два келихи вина обійдуться в 210 доларів з людини. Авторське меню «Джен Мерін» з трьох страв сиру і десерту в 390 євро. І це без напоїв. На перший погляд, це стандартний ресторан з традиційною японською кухнею. Але виявляється, це місце, де суші зведені в ранг високого мистецтва. Заклад «Кіубей» на третій позиції в рейтингу. Сет закусок, супу, риби, приготовленої на грилі, кількох видів сашимі і суші обійдеться відвідувачеві 20-25 тисяч ієн. Це 180-225 доларів. У цьому ресторані стримано ставляться до зовнішнього вигляду гостей. А потрапити до нього можна і не бронюючи столик заздалегідь. Друга сходинка. Цей ресторан в Нью-Йорку спеціалізується на морській кухні. Саме сюди йдуть за устрицями, креветками, лобстерами, тунцем і іншими морськими корисностями. Та шеф-кухар Ерік Руперт, судячи з відгуків, вдало поєднує, наприклад, яловичину з чорною ікрою. Вартість обіду з трьох страв обійдеться приблизно в 150 доларів з людини. Авторська кухня дорожча, дегустаційна карта з чотирьох страв коштує 225 доларів з одного, а з вином – 370 доларів з особи. Знову ж, бронювати столик необхідно за кілька днів, а в шортах і кросівках вас сюди не пустять. Лідер рейтингу – ресторан, що носить його ім'я – прославленого французького кулінара Гі Савуа. Відкрив він його у 1987 році в 17-му окрузі Парижа на вулиці Трайон. У 2002 році ресторан удостоївся найвищої оцінки гіда Мішлен – трьох зірок. Асортимент страв в ресторані змінюється кожного сезону. Меню на вибір обійдеться приблизно в 260 євро без напоїв, а дегустаційне комплексне меню з фіксованою ціною – 395 євро без напоїв на людину. Зайти в ресторан і просто пообідати чи повечеряти не вийде. Столик необхідно бронювати заздалегідь. В ідеалі за кілька тижнів. Анечка, знаєш, от після такого рейтингу, я думаю, що вони відкрили мені ресторан. Знаєш, я дуже часто це слышу. Не тільки тому, що я як чоловік увлекающийся і вміючий готувати, і роблю все по рецептам, і люблю це все, от, щоб робити, ну, стилістично і ресторан оцінити. Так? Да, тобто, обов'язково, щоб була атмосфера. От як думаєш, ну, я все-таки знаток в українській кухні. От як ти думаєш, ну, спеціаліст би мені сказав, да, Олександра, робите, или же нет? Ольга Насонова – це та людина, той фахівець, який повністю вичерпно дасть тобі відповіді на всі запитання. Це керівник консалтингової, тобто консультаційної компанії. Вона допомагає тим, хто хоче, власне, розпочати свій ресторанний бізнес, так, таким як ти. Це та людина, яка тобі потрібна, і я залишаю тебе на інтерв'ю з нею, а потім ти мене вже запросиш у свій власний ресторан. З удовольствием.
Ольга Насонова – експерт з ресторанного бізнесу. Закінчила Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова за спеціальністю російська філологія. Працювала керівником відділу реклами в ЗМІ. З 2000 по 2003 обіймала посаду керівника відділу маркетингу групи компаній «21 століття». З 2011 року – президент громадської організації «Асоціація ресторанів України». У 2007-му створює кадрове агентство компанії «Ресторанний консалтинг», яке спеціалізується на підборі персоналу для ресторанного та готельного бізнесу. Регулярно публікується в провідних ЗМІ України з власними статтями і аналітикою, що стосуються ресторанного бізнесу. Ольга, доброе утро. Доброе утро. Большое спасибо, что нашли время к нам заглянуть в своей, на самом деле, чрезвычайно насыщенной в передвижениях жизни. Большое вам за это спасибо. Спасибо, что пригласили. Оль, у нас первый вопрос, он, в общем-то, стандартный, но мы всегда слышим нестандартные оригинальные истории. Ваше самое памятное утро. Я не так давно была в Нью-Йорке, хорошая погода, тепло. Я купила себе сэндвич и думала позавтракать в парке. На Мэдисон Сквер, красивый парк, я села и только открыла рот, и ко мне бежит огромная крыса. Я очень боюсь крыс и мышей, и первая, конечно, мысль о том, что надо кричать, надо убегать. Потом я увидела, что у крысы большой пышный хвост, и я поняла, что это белка. И когда я поняла, белок было уже несколько, это были агрессивные, наглое создание, которое явно хотели кушать, и явно хотели кушать что-то у меня. Поэтому, ну, может быть, такой немножко экстрим завтрак получился. Я постаралась быстро покушать и быстро уйти. Ну, вот, наверное, вот такой вот завтрак с животными. Прекрасно. Замечательная история. Я думаю, что это белки. Часть мигрантов было, наверное, возможно, даже из Южного Бруклина или из Гарлема. Возможно, да. Ну, они очень тому, себя как они... как-то характерно вели. Ольга, к вам вопрос как эксперту, знатоку, в общем, ресторанного бизнеса. Расскажите, пожалуйста, о классификации Мишлен. Для многих в сознании это является неким абсолютом и стандартом. Вообще, как работают критики Мишлен? Насколько это действенно, удивительно и вкусно, и это всегда открытие, как это часто преподносится, что этот ресторан имеет 2 звезды Мишлен. И вообще, насколько это распространено в Украине? Ну и, конечно же, финальный вопрос. Есть ли у нас ресторан со звездой Мишлен в Украине? Звезды Мишлен – это, конечно, притча во языцах. Их 3. Может быть, у ресторана 1 звезда, 2 или 3. Критики Мишлен работают как тайные гости. Они приходят, о них никто не знает. Хотя некоторые рестораторы, у которых уже были эти звезды, уже могут их распознать от того, что это за человек и что заказывают. Обычно эти сами критики немного отличаются от обычных посетителей любого заведения. Конечно, они приходят тайно, они обращают внимание прежде всего на необычность, на эксклюзивность, на авторскую кухню, авторскую подачу. Стандартная вкусная кухня им неинтересна. Нужно, чтобы это было что-то особенное. Исходя из того, сколько этого особенного в ресторане присваивается, или ресторане, баре присваивается ли 1 звезда, или 2 звезды, или 3. Конечно, чем больше звезд, тем более почетно для ресторана. И, конечно же, такой ресторан, как правило, не может быть дешевым, поскольку в нем действительно используются лучшие ингредиенты, самые дорогие специалисты, посуду, самые лучшие повара. И так далее, да? Поэтому, конечно же, не может быть, например, фастфуд с 3 звездами Мишлен. Даже с 1 не может быть. Это, как правило, рестораны достаточно дорогие. Те, которые могут себе позволить готовить что-то эксклюзивное. Хотя, конечно, уже есть мнение у некоторых поваров, вот много в интернете такой информации, о том, что звезды Мишлен обязывают, и, к сожалению, иногда это приводит к закрытию ресторана. Потому что, если то есть так тянулись за звездами Мишлен, за звездами, что закрылись? И так боялись потерять, что изначально ставили достаточно высокие цены, к этому уровню тянулись, а какие-то обычные посетители просто могли уйти. Потому что им, допустим, это неинтересно. Нужно покушать вот здесь и сейчас. Так, хорошо, из вашей характеристики я могу сказать, что, наверное, добрая треть столичных киевских ресторанов подпадают под эксклюзивность, дороговизну, убранство и так далее. Так где же у нас звезды Мишлен? Ну, у нас звезд Мишлен, наверное, не будет еще очень долго, потому что, если кто знает историю этого справочника, вот гида Мишлен, на самом деле это путеводитель для тех, кто покупает шины Мишлен. И вот шины Мишлен, на самом деле, это действительно... самое главное, а поскольку у нас все-таки они продаются не очень хорошо, то мы для гида Мишлен неинтересны, потому что
справочники, сдаются в тех странах, где активно покупаются шины Мишлен, и там, соответственно, для покупателей этих шин, для автомобилистов создается гид по ресторанам, куда нужно поехать на автомобиле на шинах Мишлен. Поэтому, конечно, вот эти вот дом, который построил Джек, такая пирамида получается, но поэтому в Украине этого еще очень долго не будет. Хотя у нас есть рестораны достаточно высокого уровня, хорошие, которым можно было бы такую звезду присвоить, но для шин Мишлен мы, наверное, еще не рынок. Это на самом деле фантастическое вот для меня сейчас от вас сообщение. Ну, хотя, в общем-то, преподносилось, что это должен был знать, но для меня это абсолютно открытие. Ольга, за это вам спасибо. То есть это, по большому счету, огромный трюк рекламный. Безусловно, да. Хорошо, тогда к более очевидному и понятному тому, что многих наших телезрителей интересует. Что сейчас в тренде ресторанного бизнеса Украины, что пользуется спросом, а что не пользуется? Украина страна большая. В разных городах, конечно, ситуация выглядит по-разному. Например, в маленьких городках по-прежнему актуальна та же украинская кухня. Или бывают города, в которых буквально 1-2 ресторана, и это, как правило, та же украинская кухня, иногда это еще итальянская кухня. Если говорить о крупных городах, там все совсем по-другому обстоит, потому что есть те люди, которые действительно готовы пробовать что-то новое, которые много путешествуют, у них есть на это деньги. Поэтому актуальный, наверное, самый актуальный тренд, который сейчас есть, это здоровый образ жизни, здоровое питание. Это касается разных аспектов жизни. Сейчас модно ходить в фитнес-клубы, быть стройным, ухаживать за собой в любом возрасте и, соответственно, кушать здоровую еду. Поэтому, например, сейчас становятся модными рестораны с азиатской кухней. Китайская, тайская, вьетнамская, ну, в какой-то мере даже японская. Потому что эта кухня считается здоровой. Потому что там как бы тепловое приготовление, допустим, ну, достаточно щадящее. Не так много жирных блюд, ну, допустим, как в украинской кухне. Украинская кухня вообще сама по себе это кухня достаточно тяжелая, жирная, насыщенная. И в тренде нездоровая. Да, то есть вот традиционная украинская кухня сейчас не в тренде. В тренде, наверное, авторская украинская кухня, в которой вот традиционные блюда как-то перерабатываются, делаются более здоровыми. Поэтому да, азиатская кухня по-прежнему в тренде. Все еще сохраняет свои позиции грузинская кухня. Хотя мне кажется, что, наверное, вот это движение уже пойдет на спад в крупных городах. В маленьких городах это все еще впереди. Итальянская кухня будет актуальна, наверное, в нашей стране всегда, потому что она универсальна. И макароны, то бишь пасту, едят очень многие люди с детства, а пицца, наверное, это любимое блюдо для детей. Поэтому по-прежнему она остается в тренде. Появился уже тренд веганских ресторанов или ресторанов, в которых есть странички для веганов, для вегетарианцев. Начинают есть меньше мяса. То есть это глобальная тенденция, мировая тенденция. Вообще население Земли глобально ест меньше мяса. Во-первых. Только, ну вот эта четверка на самом деле для Украины весьма понятная. Теперь скажите мне, чтобы в этом всем разобраться, кто они, новые наши рестораторы? Вот какие-то люди, выходцы из каких сфер, чем они занимаются? И ну вот кто они, новые эти рестораторы? Ну, во многом благодаря телевидению рестораторам стало модно быть. Так. И, конечно же, люди, которые достигли какого-то успеха, которые любят ходить в рестораны, в какой-то момент принимают решение о том, что они хотят завести свой ресторан. Как правило, новые рестораторы – это люди достаточно молодые. Ну, им где-то 30-35 лет, даже меньше 30, некоторым вообще по 20. В зависимости от того, опять-таки, сколько есть средств у семьи или у самого будущего ресторатора. Это активные люди, активные пользователи соцсетей, активные путешественники, которые много ездят и что-то видят, и хотят потом это что-то открыть в своем городе. Там Киев, Одесса, Харьков и так далее. А в процентном отношении, как вы считаете, эти новые рестораторы, это люди-едоки, которые любят вот это гастропутешествие и на себя это примеряют и готовы привезти это в Украину? Или же это все-таки больше профессионалы, повара? Или люди, которые на своей кухне что-то готовили, увидели это где-то в своих путешествиях? Вот, к сожалению, нет. К сожалению, это, не, как правило, не профессионалы. Угу. Опыта такого у них нет. И это почти никогда не повара. То есть повара у нас крайне редко участвуют в открытии ресторана. Открывают для себя рестораны. Если открывают, это, к сожалению, бывает часто неуспешно. Новые рестораны – это люди из другого бизнеса. Как правило, это может быть связано или с торговлей, или с высокими технологиями. Те, у кого есть какая-то сумма денег и
есть желание потратить на ресторан. То есть это, как правило, не профессионалы, но ментально это путешественники, это гурманы, это едоки. Вот кто такие новые рестораторы. Давайте с вами вместе упредим. Вот многих тех, кто нас, в том числе и смотрит, наша аудитория Первого делового, ну, в большей части состоит из молодых, активных людей, занимающихся бизнесом. Вот какие основные ошибки, от которых вы могли бы их оградить? Ваши советы. Главная ошибка – рассчитывать, ориентироваться только на свой вкус. Угу. Это есть вот такая вот странная закономерность, когда мы анализируем действующие рестораны, в которых, ну, есть какие-то проблемы. Мы часто видим такую ситуацию. Почему-то те блюда, которые нравятся владельцу, посетители не едят. Или едят очень мало. То есть это буквально это мистика. Потому что Хотя, кажется, весьма очевидно, согласитесь. Да, казалось бы, вот то, что есть владелец, должны кушать все. Нет, все бывает совершенно наоборот. Это говорит о том, что, к сожалению или к счастью, каким бы ни был бы успешным ресторан, вкусы владельца – это одно, а вкусы его гостей, посетителей – это совершенно другое. И ошибку делают те новые рестораторы, которые ориентируются только на себя. Думайте о людях, да, своих посетителей. Безусловно, нужно обязательно думать о том, для кого это готовить. Поэтому бывают ситуации, например, даже вот в моей практике, когда вегетарианец открывал мясной ресторан. Он сам мясо не ест, но поскольку человек все-таки умный, он понимает, что мясо, например, в тренде, которое приготовится в зале на углях, поэтому, да, открывает мясной ресторан. Если человек, например, не любит азиатскую кухню, но понимает, что она в тренде, или грузинскую кухню, он может открыть азиатскую, китайскую, грузинскую кухню. Сам он не должен ее есть, ну, попробовать может. Но, безусловно, должны его любить посетители эту кухню. Векторы перспектив для ресторанного бизнеса вот в ближайшие, где, какие вы видите, какие вы могли озвучить? Тренд здорового образа жизни продолжится. Это очень такой долгосрочный, долгоиграющий тренд. Поэтому, конечно же, жирные, насыщенные блюда будут постепенно уходить. Хотя мясные рестораны по-прежнему актуальны, но, например, свинину едят намного меньше. Едят, например, телятину, говядину, куриное мясо, даже баранину. Поэтому, конечно же, тренд положительный, но в нашей стране, конечно, все зависит от экономической ситуации, от того, что будет в стране происходить, будет ли инфляция, не будет ли каких-то волнений. Ресторан «Биз» очень чутко реагирует на это. Фактически население Украины приучено к кризисам. Когда происходит что-то неадекватное, нехорошее в стране, люди обычно замирают и вообще перестают куда-либо ходить. И в рестораны в том числе. Конечно же, очень многие рестораны при этом не выживают. Если все будет стабильно, хорошо, рестораны будут открываться, открываться будут новые форматы. Сейчас еще есть возможность для поездок из-за безвиза дополнительно. Поэтому нужно ездить, нужно привозить новые идеи и открывать здесь что-то, что будет актуально, опять-таки, не для владельца, а для тех людей, которых это все будет готовить. Оль, пусть это будет пророчеством. Я благодарю вас за то, что вы нашли время к нам заглянуть. И вот это пусть будет пророчеством, приятным, оптимистичным, как и здоровый образ жизни в ресторанном бизнесе, так и здоровая экономика Украины, которая позволит все большему и большему количеству рестораторов их открывать. За здоровье. Самого доброго, оптимистичного и, несомненно, позитивного утра желает вам вся команда Первого делового. Генеральные партнеры программы – компания Lost Call Net. Сейчас пришло время для пятерки важных и актуальных новостей из всемирной паутины от интернет-партнера Первого делового «Урайнформ». Виконуюча обов'язки міністра фінансів Оксана Маркарова розповіла, що вже цієї осені очікує отримання траншу від Міжнародного валютного фонду. Як стверджує Маркарова, зараз ведуться переговори з тарифів на газ і реформи енергетичного ринку. Також вона додала, що чим раніше буде отримана фінансова допомога, тим швидше Україна просуватиметься по програмі реформ. Якщо програма співпраці України з МВФ буде зірвана, Національний банк України може повернути валютні обмеження, заявив глава НБУ Яків Смолій. За його словами, Центробанк сподівається, що співпраця з фондом триватиме і не доведеться застосовувати такі заходи. Нагадаємо, поточна програма України та МВФ передбачає виділення 17,5 мільярдів доларів, з яких Україна отримала вже 8 мільярдів 700 мільйонів доларів. Первісно програма мала закінчитися навесні 2019 року.
Україна через російську агресію Криму і на Донбасі втратила 98,4 мільярди доларів. Як повідомив старший науковий співробітник Atlantic Council Андерс Аслунд, після анексії Криму Україна втратила 1,4 мільйона гектарів землі, які оцінюють в понад 1,8 мільярдів доларів. Крім цього, українські банки втратили активи, які залишилися в банківських відділеннях, а це 1 мільярд 900 мільйонів доларів. Також Росія конфіскувала Крим Енерго, як наслідок Україна втратила ще мільярд доларів. Столична влада затвердила нові підвищені тарифи на вивезення сміття в місті. Згідно з новими тарифами, вартість вивезення одного кубометра сміття для населення становитиме 115 гривень з урахуванням ПДВ, для бюджетних організацій – 127 гривень 40 копійок, а для інших споживачів – 143 гривні 70 копійок. Відомо, що «Київкомунсервіс» подав на затвердження в КМДА нові тарифи ще в квітні, обґрунтовуючи їх зростання подорожчанням пального та збільшенням ставки мінімальної зарплати. Варто додати, що попередній тариф становив 74,5 гривень. В Україні почав діяти закон, яким відклали введення в дію норм закону про житлово-комунальні послуги. Ним надається право споживачам укладати договори з постачальником послуг. Але через те, що уряд не встиг підготувати всі підзаконні акти, введення норм в дію довелося відкласти. Таким чином, норми закону про комунальні послуги набудуть чинності з 1 травня 2019 року, після завершення опалювального сезону. Разом з цим вводиться в дію послуга з управління багатоквартирними будинками. Людям, які будуть встановлювати лічильники, жильники відшкодують витрати за допомогою пільг і субсидій. А ти знала, Анечка, о том, что банковский сектор и вообще сервис в Украине абсолютно идет вровень, ноздря в ноздрю с, например, такими развитыми странами, как Сингапур, Соединенные Штаты? Цікаво, ні. Я цього не знала. В 95% європейських банків, наприклад, вообще невозможно получить такі банківські услуги, які в Україні у нас стали давним-давно вже абсолютною нормою. Ну, мультивалютні счета, дві або три карточки, які приписані на твій счет в різних валютах. Дальше, управління счетом по телефону. Ну, от, исключение, наприклад, через кол-центр Visa в Лондоні. Мы это все делаем. Обмен наличной иностранной валюты, собственные приложения для айфонов, для управления счетом. Все это у нас есть. Вот перечисление денег, например, друг другу, как мы это делаем, обычно, практически давно у нас стало нормой, начиная от простых объявлений, оплата на номер такой-то, такого-то банка, такой-то карты, там невозможно. И это на самом деле высший пилотаж, ну вот для нас даже в Америке, что мы так можем легко обращаться, и эти все сервисы стали у нас абсолютной нормой. Это невозможно для европейских банков. Насправді дуже цікаво. Я розумію, що такі послуги вони є, але як може бути, щоб їх не було, особливо в європейських банках? Хіба їх банкіри вони дурніші за наших? Ти знаєш, ні, от к щастю, ні, вони не глупіше наших, но вони обременені. Діло в тому, що функції налогового контролю, возложені на банкірів і європейські банки, як гірі тягнуть і останавливають їх в своєму розвитті. То и воплощать такие же банковские сервисы, как воплощены уже и стали традицией у нас. Ну вот в частности, там вот представь ситуацию, что перечисление денег с карты на карту, там на имя, нет, мы так не можем, то есть какие-то отказали тебе, или что-то еще, ну сервис не вводится, то есть вот эти все системы, которые контролируют каждый платеж, прочее, это все обременяет и делает сложным. По европейским карточкам ты, например, не сможешь рассчитаться на 70% сайтов в интернете или купить биткоины, а в Украине нет таких проблем. То есть мы все давно покупаем и делаем все это секундной легкостью. А там неможливо. Кто бы мог подумать, так? Ты знаешь, ты зараз розповідаєш, у мене так відчувається, як зростає гордість за нашу банківську систему. І тоді виникає дійсно Україна справжня вольниця. Так, так, так. Що відбувається в банківському секторі на сьогоднішній день, ви можете дізнатися з нашого огляду. Приватбанк запускає масштабну кампанію з розширення в Україні інфраструктури безконтактних QR-платежів. Про це заявив голова правління Приватбанку Петер Крумханзел. Активна реалізація проекту дасть можливість українцям оплачувати будь-які покупки за допомогою смартфону, навіть якщо не буде з собою банківської картки. Новий сервіс Приватбанку платежі за QR-кодом дозволяє покупцям оплачувати товари або послуги через мобільний додаток Приват24, відсканувавши QR-код з плаката в торговій точці. Для підключення сервіс підприємцям або компаніям потрібно просто перейти в меню «Приват24» для бізнесу. Послуги приймання платежів – платежі за QR-кодом.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб хоче підвищити максимальну суму вкладу, гарантованого державою, до 800 тисяч гривень, але не може цього зробити через борги перед Міністерством фінансів. Про це розповів заступник директора-розпорядника фонду Андрій Оленчик на обговоренні результатів опитування споживачів фінансових послуг України. Він заявив, що фонд готовий з 200 тисяч підняти суму до 600-800 тисяч гривень, але є серйозна перешкода – борги перед Міністерством фінансів. Фонд повинен повернути відомству 60 мільярдів гривень боргу та 85 мільярдів гривень відсотків за цією заборгованістю. За словами Оленчика, фонд готовий повернути тіло боргу, але відсотки не потягне. Щоб вирішити цю проблему, потрібні переговори з Мінфіном. За підсумками травня Національний банк перерахував двома траншами до держбюджету прибуток на суму 17 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Враховуючи кошти, перераховані у квітні до державного бюджету від Національного банку, вже надійшло 32 мільярди гривень і 44 мільярди 600 тисяч гривень запланованих до перерахування цього року. Перерахунок решти суми буде реалізовано в повному обсязі протягом 2018 року за графіком, узгодженим із Міністерством фінансів. Дивіться далі у діловому ранку. Приватбанк запускає масштабну кампанію з розширення в Україні інфраструктури безконтактних QR-платежів. Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Зіркова пара Девід і Вікторія Бекхеми виставили на благодійний аукціон речі, в яких вони були вбрані на весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Про це і не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпаль авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків. Цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтесь разом із нами. Доброго ділового ранку! Только представьте, ученые утверждают, что ходьба по лестнице в быстром ритме в течение 10 минут соотносима с небольшой дозировкой кофеина. Тобто ти хочеш сказати, що можна замінити горнятку улюбленої нашої кави зранку на біг по сходах? Да. Приведи аргументи. Смотри, у американські исследователи из університету Джорджії, я сказав, ученые, обнаружили, что быстрая ходьба по лестнице может эффективно помогать обрести хорошую физическую форму сразу после сна. В пользу того, что ходьба по лестнице может стать эффективной, они провели вот такой эксперимент. Значит, они собрали группу студентов, которые спали по 6,5 часов. Ну, как ты понимаешь, ну, весьма напряженное количество, да, вот сна. Ну, то есть, чуть, ну, не доспали. Их разделили, этих студентов, на две группы. В первой группе они давали таблетки с кофеином, а вот другая вместо кофеина следовала на протяжении 10 минут. Они должны были этой группе... Эта группа должна была бегать по лестнице или в быстром ритме подниматься и спускаться в течение 10 минут. Так вот, при ходьбе по лестнице получаемый организмом прилив сил вполне сопоставим с употреблением 50 мг кофеина, установлено в итоге автора проекта. Слухай, до речі, я читала, що ось біг по сходах, воно дуже класно впливає на посилення кровотоку, яке, власне, впливає в свою чергу на дію мозку. Що, видимо, схоже з 50 грам кофеїна. Так, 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 так. Більш того, це не єдиний плюс цього виду спорту. Ще втрачається дуже багато калорій. І навіть я можу сказати, що, можливо, можна буде вести такий новий вид спорту – біг по сходах. Дуже економічний, до речі. Кожного дня ти можеш бігати. Якщо навіть ти живеш просто в приватному будинку, ти можеш забігати до багатоповерхівок. Просто займатися таким спортом. Головне, щоб тебе не по вечорах це робити, щоб тебе не сплутали з якимось там грабіжником. Я уверен, що хтось із наших зрителів, хто займається недвіжимостю, із ріелторів нас підслухав, і тепер твій аргумент буде: не важно, що ви живете на 23-му етажі і що ліфт у вас не працює, ви можете підніматися, це добре для фігури. Так, так, для фігури, для мозку, ви станете розумнішими. Ну, це, звичайно, такі поки що мої здогадки, додумки, так би мовити. Краще давай подивимося, чим займаються в професійному спорті, які в них там здобутки. І все це ми можемо побачити саме з нашого огляду.
Федерація футболу України винесла рішення по справі матчу останнього туру УПЛ «Динамо-Шахтар», де в матчі між лідерами чемпіонату фанати киян вибігли на поле через грубий підкат бразильця. Через поведінку ультрасу «Динамо» отримало 500 тисяч гривень штрафу і матч без глядачів. Окрім того, покарання не уникнув і «Шахтар». Федерація штрафувала гірників на 150 тисяч гривень за недисципліновану поведінку вболівальників. Нагадаю, поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь білосиніх. Жіноча тенісна асоціація оновила рейтинг тенісисток після завершення турніру «Ролан-Гарос» у Франції, результати якого внесли корективи. У оновленому рейтингу WTA поліпшили позиції Катерина Козлова та Леся Цуренко. Світоліна опустилися на один пункт. Так, Козлова, яка поступилася вже в другому колі «Ролан-Гарос», піднялася на дві позиції і зараз посідає 65-те місце. Цуренко прийшла в четверте коло, де не змогла продовжити матч. Результати українки дозволили їй піднятися на 5 позицій у рейтингу і наразі вона посідає 34-ту сходинку. У той же час перша ракетка України через невдалий виступ опустилася з 4-го на 5-те місце загального заліку. Гравці національної збірної України боротимуться за медалі у чвертьфіналі чемпіонату світу з баскетболу. За результатами двох ігрових днів команда Олега Юшкіна забезпечила собі місце у чвертьфіналі. Раніше українська команда виграла у матчах зі збірними Нігерії, Хорватії, Йорданії, але поступилася лише Латвії. Після поєдинків одразу двоє гравців української збірної увійшли в топ-5 гравців чемпіонату за статистикою. Наступний суперник України – Словенія. Матч запланований на 12 червня. Британські футбольні гравці-аматори почали використовувати розумні технології на тренуваннях. Пристрій SmartPod, що лежить у нагруднику кожного футболіста, збирає надточну інформацію про пересування гравця. Переглянути отриману інформацію можна в мобільному додатку. Програма аналізує гру футболіста і підказує, в чому треба покращитися. Вона також може складати графік відпочинку і меню правильного харчування. Пристрій відстежує до 1200 рухів в секунду. У підсумку ми отримуємо цілісний погляд на загальну ефективність гри. Систему створили австралійські фахівці. Нею вже користуються професійні спортсмени з усього світу. До того ж, юзери даного пристрою можуть порівнювати свої успіхи з досягненнями знаменитих футболістів. Це здорово. Раніше було неможливо порівняти себе з професіоналами або дізнатися, скільки і з якою швидкістю бігаєш на тренуванні. Такі знання надихають посилено тренуватися, щоб поліпшити свої результати. Експерти зазначають, що через 5 років такою системою будуть користуватися 90% футболістів. Раньше, чтобы получить кредит, конечно же, нужно было идти в банк. Это всегда была встреча, к которой готовились и та, и другая стороны. Сейчас, Женечка, с появлением цифровых банков, новых диджитал-сервисов банковских, все это стало намного проще. Теперь достаточно лишь иметь кредитную карту для того, чтобы уже получить кредит. Слушай, тут я згадала про Швейцарию. Адже в швейцарський краудфандинговий ринок переживає бум. У 2017 році він забезпечив жителів країни ліквідними засобами на суму в 375 мільйонів франків, що в 3 рази більше, ніж роком раніше, ніж в минулому році. Найпомітнішим за останні роки в Швейцарії став краудфандинговий проєкт, який був націлений на фінансування платформи якісного журналістського контенту Republic. Всього у сплачену в мережі вдалося зібрати 3,5 мільйонів франків. Замечательно. Вот что мы говорим по поводу кредитов, как части этапа и краудфандинга, как новое веяние, но имеющее проблемы в Европе, в частности, потому что какими налоговыми системами будет измеряться краудфандинг, краудлендинг, в частности. Ты заговорила о Швейцарии. Так. Некоторые банки даже стали ощущать некоторое беспокойство. С другой стороны, банки не только опасаются новых форматов, но и активно заимствуют опыт. Например, банк Люцерна Кантон Банк запустил недавно платформу, которая называется Fundus, на базе которой он активно занимается и краудфандингом, и краудлендингом, как альтернативе привычного кредита, и уже, в общем-то, легализовано, которым, скажем так, приглядывается Европа. Ты знаешь, как бы там ни было, але дуже така втішна думка, що на сьогоднішній день можна знайти гроші для свого бізнесу, не звертаючись до банку за позикою. Це дуже класно. Ну, а що відбувається у інших компаніях світу, дізнайтеся далі з нашої рубрики.
вирішити долю світу за 36 годин. У наступні три доби три найбільших регулятора світу проведуть важливі засідання, за підсумками яких сформується новий глобальний економічний ландшафт. Федеральна резервна система США на чолі з Джеромом Пауэллом за очікуваннями інвесторів підвищить процентну ставку, а це стимул для біржових гравців поквапитися з купівлею доларів. Європейський центробанк, який очолює Маріо Драгі, навпаки, планує згорнути програму кількісного пом'якшення та може невдовзі припинити викуп проблемних державних облігацій. Нарешті Банк Японії найпевніше збереже програму економічних стимулів, адже попри зусилля Токіо, досягнути цільового рівня інфляції 2% не вдає. З 6 до 13% зросла кількість жінок-інвесторів у криптовалюту з початку року. Про це повідомляє біржа Cointelegraph із посиланням на дослідження Лондонської фондової біржі. Найбільшим попитом віртуальні гроші користуються серед так званих жінок-міленіалів. З-поміж них інвестує в криптовалюту кожна п'ята. Окрім кількісної, опитування показало й якісну різницю. Так, жінки частіше мислять стратегічно, а не під впливом моменту, а ще частіше консультуються з родичами і друзями щодо потенційних інвестицій. На 10% упав курс біткоїна на біржі CoinDesk. На ранкових торгах за найпопулярнішу криптовалюту давали 6700 доларів. І це мінімум за останні 4 місяці. Не оминула ця доля й інші віртуальні грошові одиниці. Загальна капіталізація ринку криптовалют упала нижче 300 мільярдів доларів. Це найменша позначка за останні 2 місяці. Фінансисти переконані, приводом до різкого здешевлення стало повідомлення про злам південнокорейської криптовалютної біржі CoinRail, – з якої хакери поцупили понад 40 мільйонів доларів. Доброго всім та ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. До вашої уваги – астрологічний прогноз для третьої зодіакальної четвірки. А це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Стрільці, проявіть наполегливість на роботі. Якщо вас не злякають труднощі, результати перевершать сподівання. Козероги, якщо ви будете працювати в команді, то зможете зробити набагато більше. Колеги допоможуть вам уникнути непотрібних помилок. Водолії, справ на сьогодні не так і багато, і не варто шукати собі додаткових турбот. Залиште нові ідеї на інший день. Риби. День буде важким і насичений різними подіями, але успіх при укладанні угод гарантований. Якби тебе спитали, яке авто можна продати за найдорожчу вартість у світі, яку б ціну ти назвав? Так, а в чем подвох, Анечка? Я не могу так сразу ответить. Тут где-то должен быть подвох. Там этот автомобиль из золота. Или там украшен крокодилей кожей. Предположим, первое сиденье только пассажира. Или весь салон сделан из какого-то дорогого китайского шелка. В чем подвох? Я, звичайно, ты можешь продолжить свои фантазии, але я зупиню тебе. Це, звичайно, авто. Воно ще й старе. На додачу. 1963 року випуску. Класичний спорткар Ferrari 250 GTO був проданий на аукціоні, увага, за 70 мільйонів доларів і став найдорожчим автомобілем Ferrari в історії. Всього в світі залишилося не більше 3-4 таких машин. Анечка, ти вже сама відповіла, собственно, на вопрос. Ну, во-первых, это унікальний автомобіль, і потому он очень і очень-очень ценится. А в 63-м году первый автомобиль, будучи еще новым тогда, Ferrari 250 GTO победила при этом всем в 10-дневной гонке Tour de France, что тогда добавило ему значимости и, скажем так, сразу его занесло в список великих легендарных автомобилей. При этом машин всего, по-моему, 4 на планете Земля. Ну и вот цена не удивила, почему ты назвала, потому что это абсолютно уникальный автомобиль. Редкий-редкий, и при этом этот редкий еще и был чемпион. Все. Так, на жаль, невідомо, хто його придбав, ім'я вирішили залишити в таємниці. Ну, не всі зірки, не всі селебритіс, знаєш, витрачають свої гроші на людях, як то кажуть. Или малоізвісні, багаті люди, які вкладають так деньги. Я гадаю, що немає маловідомих багатіїв. Ну, добре, добре, це інкогніто. Хтось залишився інкогніто, але на що ще витрачають свої зіркові гроші відомі люди? Дивіться далі.
Зіркова пара Девід і Вікторія Бекхеми виставили на благодійний аукціон речі, в яких вони були вбрані на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл. Вікі була одягнена у авторський наряд, а Девід – у костюм від Dior Homme, де на внутрішній стороні піджака вишито його ініціали. До речі, публіка неоднозначно сприйняла наряди найстильнішої пари Голлівуду, а все через чорну гаму, що дещо дивно для теми свята. Але всупереч критики, багато хто за достоїнством оцінили одяг подружжя. У своєму інстаграм футболіст поділився цією новиною. Виручені гроші будуть передані фонду, який займається підтримкою жертв торішньої терористичної атаки у Манчестері. Щоб стати учасником акції від зіркової пари та отримати наряд з весілля, потрібно на порталі OMAS купити онлайн-бронювання за $24. Музикант і співак Джеймс Белуші знизив ціну на свою нерухомість, яку продає в Брентвуді майже на $10 мільйонів. Не отримавши жодної пропозиції за $38,5 мільйонів, американський актор продає свій особняк за трохи менше $30 мільйонів. Будинок Джеймса побудований за проєктом нью-йоркського архітектора Оскара Хамамяна. Нова ціна відображає зменшення ділянки. Тепер нерухомість знаменитості продається без додаткового клаптика землі – близько 20 соток. Особняк в стилі італійської вілли побудований 2010 році. Площа дому більше 1100 квадратних метрів. Житлову площу займає 6 спалень, 11 ванних кімнат, домашній офіс, сауна, кінотеатр, кухня та інші приміщення. Маєток 63-річного актора на ділянці близько 40 соток включає в себе простої галявини, кам'яні фонтани, вимощені стежки і простір для вечірок на відкритому повітрі. Джеймс Белуші купив цю землю більше 10 років тому за $8,3 мільйона. Тридцятидворічна актриса Меган Фокс, відома зйомками в «Трансформерах», хоче отримати від менеджера Бреда Піта, Синтії Петті Данте, $5 мільйонів. Меган звинуватила її в шахрайстві і подала на неї позов до суду Лос-Анджелеса. Фокс стверджує, що Синтія входила до складу групи ріелторів і свідомо влаштувала їй операцію з придбання вілли в Малібу. Меган заявила, що будівля не варта і половини сплачених за неї в 2016 році $3,2 мільйона, адже потребувала капітального ремонту. Зокрема, довелося змінювати систему водопостачання і перестелити підлогу в спальнях, ванних і дитячих кімнатах. Акторка з чоловіком думали, що переїжджають в райське тихе містечко в Малібу, а виявилося, що жити там з дітьми просто неможливо. Для виступу в суді Фокс навіть перервала зйомки в Новому Орлеанці в фільмі «Think Like a Dog» і прилетіла в Лос-Анджелес. А тем временем на российском фондовом рынке продолжается отток иностранных инвестиций, и зарубежные инвесторы покидают фондовый рынок России. Сохраняется тенденция даже на фоне высокой стоимости нефти, а также воздержания Соединенных Штатов от новых заявлений относительно санкций. Крупный американский биржевой фонд Victory's Russia ETF, который недавно активно инвестировал в акции компании из России, недавно зафиксировал максимальный за последние 12 месяцев отток клиентов. То есть это информация даже не из России или каких-нибудь инсайдеров России, а это внешняя информация из США. Ты знаешь, треба зауважити, що від російських цінних паперів на сьогоднішній день відмовляються не тільки російськоорієнтовані фонди, а й вкладники, які вважають за краще інвестувати саме пакетами. Пакетно. В цілому відтік капіталів за підсумками травня становить $1 мільярд. Зазначають фінансові аналітики, що така тенденція буде зберігатися. Я розумію, що це негативно, ну нібито, знаєш, там інформація за математичними даними, але чомусь я кажу це з посмішкою. Я теж, але я можу пояснити. Діло в тому, що Кисельовщина, Соловйовщина заявляє, що це і хорошо. А, це класно. Нам їх грошей не треба. Це замечательно. В общем, от їх безумия давайте к реальності. Що відбувається на фондовому ринку в нашому обзорі? У понеділок більшість фондових бірж світу підвищувались. Головним фактором стала невизначеність інвесторів з приводу результатів саміту G7. Також підвищення найімовірніше пов'язане з оптимістичними заявами Трампа перед самітом з лідером Північної Кореї. Фондові ринки Азії закрилися зі змішаною динамікою індексів, хоча в кінці торгів відступили від мінімумів сьогоднішньої сесії. Європейські фондові ринки підвищилися в понеділок після того, як новий міністр економіки Італії пообіцяв залишити країну в зоні євро, розсіявши побоювання інвесторів і поліпшивши настрої після лякаючого саміту країн Великої Сімки.
Фондовий ринок України закрився різноспрямовано. Папери компанії «Укрнафта» піднялися майже на 12 пунктів, тож в плюсі і акції «Донбасенерго». Інші блакитні фішки закінчили день в мінусі. Папери «Моторсіч» так і залишилися на відмітці 0. В результаті індекс UX піднявся на 0,48%, а ПФТС втратив 0,68%. Понеділок американський фондовий ринок відкрився нейтрально перед переговорами президента США Дональда Трампа і лідера Північної Кореї Кім Чен Іна в Сінгапурі. Доброго ранку, доброго, ділового, насиченого, смачного ранку, грошового ранку. А, ну які ще утро бувають? Все они с вами. Главное, что они положительные. Равно как и позитивные телегерои на вашем экране. Анна Тишкус, Александр Перков и те люди, которые вы не видите, но они тоже источают позитив. Особенно в рамках проекта «Деловое утро». Вся команда «Первого делового». Мы говорим вам до встречи. Увидимся снова. Счастливо.